Кружка чаю з жирною плівкою. Таку світлину в соцмережах днями виклала мати учня однієї зі шкіл Краматорська. Как думаете, что это? Это чай в пятой школе. Причем весь класс получил такой чай. На возмущение детей сказали, что что-то жирное, значит, было. Не страшно. Ужас! У нас в 22-й школе дали холодные макароны с водой. Ребенок перестал ходить в столовую. Но чай с жиром – это уже перебор. Страшно представить другие блюда, которые они готовят. Та в шкільній їдальні запевняють, масного чаю не роздавали. Це різвятся 11 клас. Між собою, може бути, хтось щось підшутив і взяв і сфотографував. Класний руководитель кожен день з ними приходить, сопровождає, дивиться. Всем ли хватило, все ли на месте, все. И это, никаких замечаний не было. Діти, яким начебто налили жирний чай, якраз були в їдальні. Та жоден із учнів не захотів розказувати, що саме трапилося того дня. Зараз сніданком задоволені на тарілці Єгора пюре, котлета і вінегрет. Ну, может больше разнообразить, допустим, то, что можно купить в буфете. А так, в принципе, вполне нормальное питание. Разная еда каждый день, и она теплая. Якість приготування їжі покращать, пообіцяв директор школи. Вже сьогодні завезуть нову електроплиту, яка сучасна, заважає встановки пароконвертера, який вже є в школі, його закупили. І в найближчі дні це все буде зроблено, що безумовно покращить роботу, умови праці працівників їдальні. Поки тут лише чекають на зміни, в іншому ліцеї вже користуються і машинами для шинкування, і пароконвектоматами. Це допомагає салати нарізати швидше, запіканки зробити, да? Жареного дуже мало, в основному все на пару, він пече, там можна запікати, він робить все, в принципі він робить все, вплоть до того, що він сам себе моє. Також у закладі встановили лінію роздачі. Всі страви перед очима. Євген вирішив пообідати відбивною. Смотрел, что представлено на витрине, и выбирал. Еда теплая, подается свежая, мне все нравится. Завдяки системе шведского стола все больше учнів відмовляються від перекусів и обирають гаряче харчування, розповідають фахівці. Лінія роздачі поставлена у нас в 3-й, 4-й, 22-й, 25-й, 35-й. Сейчас устанавливаем 6-й, чтобы ребенок пришел и посмотрел, и выбрал, что он хочет. Сейчас увеличился обхват питания горячим 5-11 классов. На нове обладнання для шкільних харчоблоків Донеччини з держбюджету виділили 16 мільйонів гривень. За ці кошти оновили 60 їдалень. Ця програма буде поновлена і в цьому році, але ж у нас розробляється нова програма розвитку освіти Донеччини до 2027 року. І саме в цю програму будуть внесені ті заходи, щоб ми здійснили все для того, щоб у нас було якісне харчування. За результатами торічного опитування, шкільним харчуванням задоволена лише третина батьків. Усіх інших не влаштовує або меню, або смак страв. Марія Сергієва, Максим Кривошенко, телеканал «Донбас».